Як ви вважаєте, чи підпише Янукович цей закон мовний? Чи, можливо, все-таки не підпише? Є маленька надія. Ну, перше питання, чи підпише Литвин. Ви розумієте, що закон, законопроект є законом. А коли підпише голова Верховної Ради, потім підписує президент. І аж після того, коли в урядовому кур'єрі, вісника офіційного Верховної Ради, цей закон є опублікований, тільки з того дня він набуває офіційної чинності. Наразі, фактично, чому ми говорили, що була досягнута, хай невелика, але перемога. Литвин відмовився підписувати. І відмовився в великій мірі завдяки тому, що і в Одесі, і в Харкові, і в Черкасах, і в Києві вийшли люди. Він хоче йти по округу мажоритарному, він боїться людей, а я був на Житомирщині буквально кілька днів тому. Там люди не сприймають того закону. Він відмовився. Вони могли би зразу переобрати голову Верховної Ради, але вони теж того побоялись. Бо згідно діючого закону, 300 депутатів мають взяти участь. Не 300 голосів, може бути 226. Але 300 депутатів мають взяти бюлетені, бо знімання голови Верховної Ради може бути тільки персональним голосуванням. Не через кнопки, а персональним голосуванням. В них нема 300 голосів, слава Богу. Ми заявили, що не прийдемо на це. А вони ж змінили. Вони тут же міняють закон, але в них теж вийшла певна проблема. Бо цей закон теж має підписати Литвин. Тобто закон про зміну голосування не стане законом, поки не підпише Литвин. І вони яким шляхом йдуть? Вони дають Конституційний суд. Пригадайте, скільки Конституційний суд розглядав? По півроку, по року, по півтора. А тут за три дня. Конституційний суд, найвищий орган, який трактує Конституцію, по питанню регламенту Верховної Ради, регламенту, він за два дні дає результат. Тобто фактично, теоретично, вони можуть скликати позачергову сесію, вони це і погрожують, що 31 липня, це на другий вівторок, вони можуть скликати сесію і, опираючись на рішення суду, Литвина зняти, обрати Адама Мартинюка, який тут буде підпише той закон. І тоді вже стане питання, чи підпише Янукович. Угу. Я не знаю, напевно, але я чув інформацію про те, що соціологія показує, що партійний рейтинг партії регіонів дійсно трошки піднімається. Але особистий рейтинг президента страшенно падає. Бо Центральна Україна, Західна Україна просто тотально проявляють протест. І тому там теж, наскільки я знаю, є велика дискусія. Якщо буде тиск з Кремля, якщо Путін скаже підписувати, звичайно, що він підпише. Тому на нього розраховувати не можна, справді. Я думаю, буде оце визначальне рішення з 1 липня. Посміють вони чи не посміють перебирати голову Ради? 1 серпня. Ні, липня. Вони... А, 31-го. Так, 31-го липня. Вони оголошують попередньо. Підписи ще не зібрані. Це ще не є офіційна інформація. Просто частина з них, тих, як би мовити, голубів їх, як Юра Мірошниченко, вони говорять, що сесія буде виключно по соціальній ініціативі президента. Ну, тобто черговий хабар для людей, що вони подерев'янять бюджет, знову кинуть кошти на добавки якісь. Колісніченко говорить, що буде питання переобрання голови Верховної Ради. Як вони поведуть себе? Важко передбачити. Там теж між собою борються різні клани. А що ви будете робити 31-го? А залежно від того, який порядок денний. В залежності від того, що вони. Якщо вони ставлять переобирання голови Ради, звичайно, я думаю, я теж не єдине приймаю рішення, будемо йти перешкоджати. Бо заблокувати переобирання Ради, це означає заблокувати і підпис.